Сьогодні у випуску: рік без візу, скільки українців уже скористалися спрощеною процедурою перетину кордону та куди найчастіше прямують, бурштинова контрабанда та інші гучні затримання на кордоні, сезон відпусток у розпалі, як подорожувати із дітьми. Далі про це і не тільки докладніше розповімо у випуску. Вітаю в ефірі проект «Наш кордон» про важливі події з українського рубежу. Рік без візу. Саме в червні минулоріч ми отримали право їздити до країн Європейського Союзу за спрощеною процедурою. За цей час понад півмільйона українців вже встигли відчути переваги перетину кордону без оформлення візи. А тим часом з отриманням без візу і збільшився пасажиропотік на спільному кордоні з Євросоюзом. Більше про те, до яких країн найчастіше подорожували українці та який вид транспорту обирали для безвізових мандрівок, дивіться далі у сюжеті. Саме вночі з 10 на 11 червня минулого року українці отримали можливість подорожувати до країн Євросоюзу без візи, а перетин кордону став для подорожніх значно простішим. Адже потрібно мати медичну страховку, зворотні квитки та, за необхідності, підтвердити мету поїздки і фінансове забезпечення. Однак ці переваги доступні лише для власників біометричних паспортів. Хоча й на початку без візу мало українців володіли цим паспортом, та на кордоні відчувається значний ажіотаж, бо усі хотіли перевірити на собі, як працює спрощена процедура перетину рубежу. До прикладу, у пунктах пропуску, підпорядкованих Львівському загону, фіксують незначне збільшення подорожніх з введенням безвізу. З початком введення безвізового режиму на ділянці Львівського прикордонного загону збільшився пасажиротранспортний потік на 4%. Загалом скористалося близько 115 тисяч громадян України безвізовим режимом. За рік дії безвізу найчастіше власники біометричних паспортів перетинають українсько-польський кордон. А найменше українців по безвізу їдуть до Словаччини. Втім, з понад півмільйона людей, які вже перевірили спрощену процедуру перетину кордону, майже третина до країн Євросоюзу прямувала авіаційним транспортом. Лише у Львівському аеропорту «Зелені берети» нарахували понад 30 тисяч пасажирів. Введення безвізу вплинуло на пасажиропотік, він збільшився, і загалом протягом року 34 тисячі громадян України скористалися безвізовим режимом на виїзд з України. По безвізу найпопулярнішими напрямками залишаються Польща, Італія, Австрія, Німеччина. За словами європейських посадовців, поки умов безвізової лібералізації з Україною не переглядатимуть. Але за рік часу Євросоюз і відмовляв у в'їзді на свою територію для українців. Але ця частка не є великою. До прикладу, пункти пропуску Львівського загону перетнуло майже 120 тисяч безвізових подорожніх, а відмовили тільки. З цієї цифри 115 тисяч громадян України було 101 відмова. Це переважно перевищення терміну перебування на території Євросоюзу, неправильно оформлені документи на дітей. І інколи були такі відмови, як непідтвердження мети перебування в тій чи іншій країні. Власне, перевищення терміну перебування є найчастішою причиною для відмови у в'їзді. Тож варто пам'ятати, що візова лібералізація між Євросоюзом та Україною дозволяє перебувати на території ЄС лише 90 днів впродовж 6 місяців. Велику кількість бурштину цього тижня виявили прикордонники Львівського загону у пункті пропуску «Рава Руська». Через українсько-польський кордон мешканка Рівненщини намагалася перевезти 45 кілограмів сонячного каміння. Контрабандний товар приховала в обшивці салону, у багажнику автомобіля та паливному баку. У нас була попередня інформація про те, що ця жінка вперше перетинає пункт пропуска на цьому автомобілі. Відповідно, вирішили ретельно перевірити цей автомобіль, згідно чого було виявлено саме цей бурштин. Переважно мешканці Рівненщини, вони перетинають пункт пропуску якби в Ягодині, в Остілузі, тому що їм ближче. А так було нам дуже дивно, чому саме тут в Раві Руській автомобіль був пустий, коли її питались, куди вона їде, за чим, для чого. Такі звичайні питання, які ми задаємо громадянам, вона не могла чітко відповісти і дуже сильно нервово. Про інші затримання порушників та виявлення контрабандних товарів на українському рубежі дізнаєтеся із нашого традиційного дайджесту.
За кордони з пакунками наркотиків 20-річний вінничанин намагався перевезти до Словаччини понад 2 кілограми марихуани. Попередню інформацію про можливу спробу переміщення наркотичної речовини через пункт пропуску Ужгород прикордонники отримали від оперативників національної поліції. Згодом чоловіка виявили у рейсовому автобусі Ужгород-Прящів. Під час огляду на тілі наркокур'єра знайшли майже 2,5 кілограми марихуани. Він намагався приховати наркотики під одягом за допомогою бандажа. Тепер горе-кур'єром займаються правоохоронці. На Львівщині зелені берети з митниками вилучили автівку, днище якої було вщерть набите контрабандними цигарками. Понад 3 тисячі пачок сигарет намагався приховано перевезти через пункт пропуску Краківець у власному автомобілі 24-річний громадянин Румунії. Аби знайти цигарки, довелося кілька годин демонтувати елементи тайника у днищі машини. Після цієї знахідки румун позбувся і цигарок, і автомобіля. Ще один автомобіль із прихованими цигарками зупинили на українсько-словацькому кордоні в пункті пропуску Ужгород. Там прикордонники вирішили поглиблено оглянути легковик, що прямував на виїзд з України, і, як виявилось, недаремно. Під нішею для запасного колеса вони помітили тайник, у якому від прикордонно-митного контролю українець приховав 260 пачок цигарок. За скоєне правопорушення чоловікові доведеться заплатити штраф, а машину польської реєстрації вилучили митники. А ще закарпатські прикордонники знайшли майже 1000 пачок тютюнових виробів, які контрабандисти намагалися переправити до Румунії. Зловмисників виявив прикордонний наряд відділу Ділове Мукачівського загону. Під час патрулювання зелені берети помітили невідомих осіб з пакунками, які швидко рухались у бік річки Тисе, по якій проходить українсько-румунський кордон. У ході переслідування було здійснено кілька попереджувальних пострілів, та все ж особи вдались до втечі. Наразі контрабандисти, які покинули свій крам, розшукуються. А далі – заключна серія сюжетів про літній туристичний сезон. У минулих програмах ми вже розповідали про основні моменти та які правила потрібно знати під час мандрівки за кордон. Зокрема, про нюанси подорожі автобусом, а ще як обрати маршрут та де дізнатися про завантаженість пунктів пропуску на рубежі. У цьому випуску дізнаєтеся про основні правила подорожі з дітьми. Адже якщо не підготувати необхідні документи, то довгоочікувана відпустка може завершитися у пункті пропуску. До речі, останнім часом почастішали випадки, коли прикордонники відмовляють дітям у виїзді за межі України. І ця тенденція пояснюється здебільшого халатним ставленням батьків, які чи забувають документи, чи навіть підробляють їх. До прикладу, один з останніх трапився на Буковині, де мати намагалася вивезти 2 дітей по підробленому дорученню від батька. Але зелені берети фальшиві документи виявили, дітей не пропустили, а матері загрожує кримінальна відповідальність за підроблення документів. Отож, щоб такого не трапилося і з вами, пропонуємо ознайомитися із правилами виїзду за межі України. Перетинати український кордон самостійно українці можуть лише з 16-річного віку, а до того часу виїзд дітей можливий лише у присутності батьків чи супроводжуючих, які мають усі необхідні документи. Немає такого поняття, як проїзний документ дитини, тобто ті документи, які ще дійсні були видані раніше, ми по них пропускаємо, неповнолітні громадян України, але всі нові паспортні документи виготовляються тільки у вигляді паспорту для виїзду за кордон для дитини. Складнішими умови перетину рубежу є подорож дитини лише, до прикладу, з мамою. Тоді потрібна нотаріальна згода батька на виїзд дитини за кордон. Якщо ви плануєте подорож без одного члена подружжя разом з дітьми, обов'язково слід врахувати, що другий член подружжя повинен надати нотаріально завірену заяву, з якій він надає згоду на вивіз дитини за кордон. Досить частими є випадки, коли громадяни забувають про це, прибувають на кордон без такої заяви, і ми відмовляємо дітям у пропуску через державний кордон України. В такому нотаріальному дозволі обов'язково повинен бути прописаний проміжок часу, на який видається згода одного з членів подружжя. І тут, до речі, прикордонники доволі часто фіксують зловживання подорожніх. Є випадки, коли громадяни прибувають раніше того терміну, вказаного в заяві, коли дитину дозволяє інший член подружжя вивезти за територію України, або навпаки пізніше, коли вже протермінована заява. Досить частими є випадки, коли забувають взагалі ті заяви не те, що виготовити, просто забувають вдома взяти з собою. Нещодавно було, що приїхала мама з дитиною, вони не знали, що треба згоду від другого з батьків. Ну і, на жаль, з собою не мали. Через це ми їх через державний кордон не змогли пропустити.
Втім, не завжди потрібний дозвіл на виїзд дитини за кордон. Останнім часом до цього переліку додалась довідка виконавчої служби про наявність заборгованості із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму за 6 місяців. Якщо немає одного з батьків, тоді потрібна згода від іншого батьків. Якщо ж мати одинока, згідно статті 135 Сімейного кодексу України, може бути довідка видана про те, що дійсно немає батька, ну і з такою довідкою можна людина перетнути кордон. Або ж свідоцтво про смерть одного з батьків, документи про опікунство, що це дає право перетину кордону з дітьми. Дозволи на виїзд за кордон найчастіше і підробляють. Прикордонники регулярно виявляють на кордоні згоду на виїзд дитини, яку фізично не міг підписати хтось з батьків. Нерідкими є випадки, коли громадяни вдаються до підробок, тобто за відсутності члена подружжя, який фізично не міг підписати ту саму заяву, перебуваючи вже досить певний час за кордоном, надають на паспортний контроль заяву, підписану таким чином. Такі випадки ми виявляємо, оскільки перевіряємо по базам даним в обов'язковому порядку, де знаходиться інший член подружжя. Якщо з'ясовується, що він вже певний час перебуває за кордоном, така заява не є дійсною і по всім таким випадкам інформуються працівники Нацполіції України. Якщо ж ви плануєте подорож до країн Євросоюзу з дітьми, варто пам'ятати, що дитина може потрапити до ЄС за умови отримання візи або мати біометричний паспорт, який видається дітям. Наразі це все у цьому випуску. Нагадаю, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть «перші на захисті», як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До нових зустрічей! Як не змусити річку повернути назад, так і людей не змусити відмовитись від ідеалів. І я вірю, що своєю стихійною силою Україна проб'ється через усі перешкоди. Всупереч усьому, Україні бути. Що саме нас побратає? Вірність і підтримка, обов'язок і присяга, віра і переконання, біль і розпач. Не ми креслили рубежі, та це наша земля. Ми завжди тут. Ми перші на захисті.